Збірна України вчетверте поспіль стала переможцем загальнокомандного медального заліку молодіжного чемпіонату світу U-18 зі змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків та юніорів, який проходив в Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати. У різних вікових та вагових категоріях наші співвітчизники здобули 33 нагороди, серед яких 8 золотих, 10 срібних та 15 бронзових. На рахунку представників регіону 5 відзнак. Їхніх володарів, а також тренерів шанували в одноіменній федерації з цього виду спорту Дніпропетровської області. Героїв турніру почергово привітали керівники регіону та президент Національної федерації Сергій Самойленко, після чого останній нагородив вихованця 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Артура Іващенка, який повернувся додому з єдиною для області золотою медаллю чемпіона, який, здається, до цього часу переживає шквал позитивних емоцій від здобутку. Емоції дуже класні, таких емоцій я ніколи не отримав. Чемпіонат світу – це дуже круто. Хотів би подякувати своєму тренеру за таку гарну підготовку, який підготував мене на чемпіонат світу, та я зробив все, що міг, та зайняв перше місце. У нас була дуже гарна підготовка, дуже много тренувались, кожен день по дві тренувальні, ходив іще на одні тренувальні, так що дякую своєму тренеру, що я зміг зробити це. Звісно, не залишився непоміченим і його багаторічний наставник, тренер цього навчального закладу і спортивного клубу «Сварог» Микита Безгінов, який також був достойний нагороди і поділився враженнями від турніру та виступу свого підопічного. Турнір був дуже серйозним, з кожним роком рівень все зростає. Було 700 учасників з 47 країн. Виявилося не так все легко, як нам здавалося. В нас поїхало 12 спортсменів, тільки 5 змогли здобути медалі. Це хороший результат, але є над чим працювати. Дуже були серйозні поєдинки. Збірна України, як завжди, вже четвертий рік поспіль стала чемпіоном світу в загальному командному заліку. На другому місці, там, здається, був Таджикистан, потім Узбекистан, США і так далі. Тобто, загалом результат дуже хороший, але треба працювати ще більш старанно для того, щоб покращити результат та знову стати чемпіонами. І з нашої області ще більше приїхало чемпіонів. Тому що золото привезли тільки одне, будемо намагатися цей результат покращити. Бронзовими призерами чемпіонату світу до Дніпра повернулися вихованець спортивного клубу «Freedom Fighter» Георгій Костенко, який тренується під орудою наставника Івана Афанасьєва. Третім був і Сергій Собіщанський зі спортивного клубу «Молот», яким опікується коуч Сергій Тарасов, що красномовно свідчить про сталий і успішний розвиток та розбудову змішаних єдиноборств ММА у нашому місті. Хотілося б подякувати всім учасникам, тренерам, федерації, спонсорам за такі чудові вчинки і за відповідні результати цієї наполегливої праці. Ну, хотілося б і надалі, і думаю, що будемо і надалі представляти нашу державу гідно на міжнародному рівні і здобувати нові перемоги. Ми внесли великий внесок в перемогу всієї України на цьому чемпіонаті. Вже 4 роки підряд наша збірна становиться найкращою у світі. За словами Самойленка Сергія, президента Національної федерації змішаних єдиноборств, ми вже пройшли 2/3 дороги до олімпійського виду спорту. В майбутньому будемо надіятися, що в 28-му році ці спортсмени, які зараз виступали на чемпіонаті світу, вже будуть виступати на олімпійських змаганнях. Хотілося б подякувати командиру військової частини 74-ї окремої понтонно-мостової бригади за допомогу, за нагороди, які організувала ця частина. Також голові обласної ради Лукашку Миколі за грамоти і подяки, які також були представлені на цьому урочистому заході. Серед нагороджених також два спортсмени Кривого Рогу, срібний призер змагань Андрій Таран зі спортивного клубу «Барс» тренера Руслана Ібадулаєва. Його земляк Ерік Саковський зі спортивного клубу «Ягуар» завоював бронзову медаль в Об'єднаних Арабських Еміратах, з яким працює Давид Джоджуа. З успіхом винуватців події привітав віце-президент Федерації змішаних єдиноборств області Михайло Токарів. Не залишилися осторонь події партнери та друзі федерації В'ячеслав Ткаченко та Євген Давлєтов, які надали
ресурсну допомогу у вигляді сертифікатів, які допоможуть бійцям якнайшвидше відновитися від виснажливого чемпіонату і сприятимуть підготовці до нових турнірів та перемог на них.